Україна ініціює сьогодні засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у зв'язку з наступом бойовиків поблизу Мар'їнки. Про це повідомив у Твіттері постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв. Україна ініціює засідання Радбезу ООН щодо подій у Мар'їнці та з приводу нахабного порушення проросійськими бойовиками Мінських угод, написав він. Також Юрій Сергєєв зазначив, що надав голові Ради безпеки останню інформацію щодо ескалації терористами насильства на Донбасі.